Серед тих людей, які в цій країні вивчають історію Китаю та китайську мову, побутує наступна фраза. Мовляв, ті, хто вивчають англійську, вони являються оптимістами. А ті люди, які є песимістами, вони вивчають китайську мову. Merhaba Andevi. Merhaba Hanım. Nasılsınız bugün? Çok iyi. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Це, звичайно, освітня програма з ходознавства. Програма унікальна, вперше в українських університетах. Богдана Ханем, siz nerede okuyorsunuz? Студенти, які навчаються на цій освітній програмі, крім того, що оволодіють, стануть фахівцями з минулого та сучасності країн Сходу, матимуть можливість вивчати і вивчити китайську, арабську чи турецькі мови і мати, відповідно, безмежні можливості для працевлаштування.